Музика, сльози, квіти і сум. Дніпропетровськ попрощався з улюбленцем обдарованої дітвори та безумовним авторитетом багатьох дорослих професіоналів. Володимир Ілліч Скуратовський, видатний музикант, композитор, педагог, громадський діяч, пішов із життя 2 червня. Серце музиканта зупинилось одразу після концерту в 6-й музичній школі. Скуратовський акомпаніював учневі, потім піднявся на поклони, узяв квіти і раптом знепритомнів. Смерть настала миттєво. Прощання відбулося 4 червня у Дніпропетровській консерваторії імені Глінки. Володимир Ілліч виховав сотні учнів, а слава про його просвітницькі проекти ширилася далеко за межами Дніпра. Проводити спочилого в останню путь за 2 години прийшли тисячі людей. Грав оркестр «Времена года», співав ансамбль. Гірких емоцій і сліз не стримували ніхто. Плакали і хористи, і музиканти, і сивочолі колеги з Куратовського, і зовсім юні студенти. На жалобну церемонію поквапилися друзі з різних країн світу, а вдячні вихованці присвятили Володимиру Іллічу власні вірші. І я, і Вовчик це знали, що я більше, ніж просто друг. Ну, понятно, і дрались, і хуліганили, і мирились. В общем, мені повезло, що я його знав. Я вважаю, він просто ізначально був просто талантливий чоловік. Він був талантлив, як будь-який талантливий чоловік, він був талантлив во всьому. Займався музикою, він проявився, він став талантливим в музиці. Займався б він фізикою, він був талантливим фізиком. Проводя конкурс «Собору наших душ» по юним композиторам, более уже 12 лет мы приглашали Владимира Ілліча Скуратовського, который помогал, по-моему, всем юным композиторам вот те первые шаги делать. И это, конечно, для... Ой, это страшно. Да. Как есть человек и нет. Главнейшая же роль его – носитель света и любви. О, Боже, ты тот свет теперь не позабудь и сохрани.